Під номером 1 – учасники змагань із Запоріжжя. Іван Позняк приїхав з сином. Сподівається, що за результатами чемпіонату їх місце зійдеться з номером на квадроциклі. На цій багі ми їздимо другий рік, а так на квадриках ми з 2009 року їздимо. Ну, прошлий рік відкатали чемпіонат України трофі, перші були. Тому поки не підводило, сподіваємося, і в цей раз не підведе. Много залежить від техніки. Руль це піднімається для удобства, щоб було удобніше садитися. Минулоріч перший етап Can Am Quest Cup проходив теж на Полтавщині. Участь брали 150 екіпажів. Цього разу 53 одиниці техніки та 64 учасники. Більше не допустили через карантин. У вас дуже хороші місцеві люди, доброжелательні, кстати. Є в регіонах, які не подобається таке. Ми нічого не строїмо, це GPS-орієнтування, ми їм ставимо точку, їм її потрібно знайти. Ну, квест, квест, він по суті, як діти бігали раніше, іскали щось, так взрослі по навігатору їздять. Починається урочисте відкриття чемпіонату. Мені дуже приємно, що даний чемпіонат України проходить саме тут, в Полтаві, і охоплює учасників з різних регіонів нашої прекрасної держави. Переконана, що сьогодні всі ми станемо свідками красивої, безкомпромісної спортивної боротьби. Далі – жеребкування. Учасники діляться на команди, змагатимуться у легкій та спортивній категоріях. Є спорт-клас. Там, де вже вони з'їздились, наприклад, один рік або пару етапів, і вони переходять в спорт, вони вже у нього вдвоем наездились, как правильно ездить, они научились и едут уже в спорт. Им это более интересно, потому что в спорте более сложнее точки. Точки, там больше грязи, больше спусков, подъемов, а в туризме это едешь, отдыхаешь, катаешься. Спортсмены отримують карту с точками и стартують. Учасники збирають бали на кожному етапі чемпіонату з Can Am Quest Cup. У кінці результати сумуються. Другий етап планують проводити у Чернігівській області у серпні. А після завершення третього переможці отримують звання майстрів спорту. Аліна Боровик, Павло Бардиш, телеканал «Центральний».